Вибуховий антикваріат. Івано-Франківець на п'яному базарі приторговував боєприпасами часів Другої світової війни. Про це правоохоронці дізнались з оперативних джерел. Чоловіка затримали прямо на ринку, разом з небезпечним товаром, якого у нього було вдосталь. І що найважливіше, стверджують експерти, цей підпільний арсенал міг у будь-яку мить здетонувати та накоїти великого лиха. У вказаного громадянина вилучено міну, мінометний снаряд, гранати оборонного типу F1, а також протитанковий 80-мм снаряд. Крім того, під час проведення обшуків вилучено велику кількість патронів, які направлені для проведення експертизи. Горе торгівця взято під варту. Наразі правоохоронці встановлюють шляхи надходження небезпечних знахідок. За незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами чоловіку загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Максим Веприк, Віталій Магалатій, телеканал 402.